І скільки вже можна радити? Добрий день вам. Президент тюрми не сад. Пропало все. Цілий прошара кровосіст. Остановіться! Це державотворче. Вийди отсюда, розбійно. Хто винен у тому, що Україна за перші 3 роки після проголошення незалежності не збудувала нормальну систему влади і економіку? На президентських виборах 1994 року вирішили, що президент. Адже хто є в країні головнішим за президента? Ми ж великий директор, я ж маленький директор. Сьогодні ми вам розповімо про те, як можна перетворити обіцянки рішучих змін на закручування гайок. Кінець 1993 року карбованець незалежної України знецінився за рік в 100 разів, а затримки заробітних плат стали нормою. Навіть якщо зарплати і виплачували, то вони в той же час знецінювалися. Через такі та інші проблеми з економікою надії на те, що Україна після проголошення незалежності пережене темпи зростання СРСР, миттєво розвіялися. Через неспроможність годувати свої сім'ї на протести вийшли шахтарі і робітники металургії та машинобудування. Всі вони вимагали перевиборів президента. На той час президент пропонував парламенту призначати прем'єра, а той уже призначав майже усіх міністрів. Президент призначав за погодженням з Верховною Радою ще 4 міністрів. Натомість Верховна Рада, крім голосування за прем'єра, за власною ініціативою призначала ще міністра оборони. Якою б не була розстановка сил, винним зробили президента. Ситуацію слід було міняти докорінно, тому в березні 1994-го парламент вирішив провести дострокові перевибори Верховної Ради, а на кінець червня – вибори президента. Вибори президента відбулися в 2 тури. Для того, щоб стати президентом, необхідно було набрати понад 50% голосів громадян. Найзапеклішою була боротьба між 2 головними кандидатами – 2 Леонідами. І 2 можновладцями з радянського минулого – Кравчуком і Кучмою. Кравчук на той час майже не вів агітації. За нього це робили державні телебачення, радіо і газети. Обидва кандидати обіцяли процвітання і економічний розвиток. Але народ більшістю став за Леоніда Кучму. Той також ще обіцяв, що російська мова буде 2-ю державною і робив ставку на виборців промислових Сходу і Півдня. Зрештою, не прогадав. Леонід Кучма став президентом у ті часи, коли економіка України пробивала дно. Країна потопала у протестах, в яких жителі промислових областей вимагали виплати зарплат. А ви, як думаєте, що принесло перемогу у президентських перегонах 94-го року Леоніду Кучмі? Напишіть нам, будь ласка, свою версію в коментарях. Те, як у 1994 році обирали нардепів, це взагалі фантастика. Такого в Україні більш ніколи не було. Усю країну поділили на 450 одномандатних округів за кількістю депутатів Верховної Ради. На кожному окрузі обирали 1 депутата, але з дуже тяжкою бідою. Це виглядало так. Щоб стати народним депутатом, треба було, щоб у день голосування на виборчій дільниці прийшла більшість зареєстрованих на окрузі повнолітніх громадян. Депутатами ставали ті, хто набирали більше половини голосів виборців. Якщо не сходилися ці 2 обов'язкові умови, то відбувався 2-й тур між 2 найпопулярнішими кандидатами. І на нього теж мали прийти понад половина зареєстрованих на виборчому окрузі, щоб переміг хоч хтось і в результаті став народним депутатом. При такій складній процедурі вибори до парламенту закінчилися аж під кінець року. І все одно на кожному 10-му окрузі депутата обрати так і не змогли. Як наслідок, Верховна Рада працювала в неповному складі до кінця цієї каденції. Кому була така вигідна виборча система? У гру входили відомі на округах персонажі – чинні депутати і керівники підприємств, які могли у день виборів організувати прихід своїх працівників на виборчі дільниці. Оскільки виборці обирали кандидатів, а не партії, в результаті новообраний парламент зразка 94-го року був політично строкатим, як ніколи в історії України. У ньому засідали представники 15 партій. Ще половина депутатів були безпартійними. Найбільше народних депутатів у 2-му скликанні мала комуністична партія.
Їх було 90. Так, ця партія відродилася в 1993-му. Найближчі конкуренти комуністів, партія «Народний рух», завела до парламенту лише 20 своїх прибічників. Вибори 94-го року відбулися, але цього було недостатньо для ефективного державного становлення та процвітання. Країна потребувала рішучих кроків для відновлення економіки. І поки Україна, відповідно до Будапештського меморандуму 94-го року, позбувалася ядерної зброї в обмін на гарантії мирних намірів Росії, Британії і США, парламент взявся за підготовку і ухвалення Конституції. Але президент Кучма не міг залишитись осторонь від цього процесу. Адже від Конституції залежало його повноваження і можливості владарювати. Дарма, що у Верховній Раді у Леоніда Кучми не було не те, що своєї більшості, а й партії, яка би його слухалась. Кучма розумів владу так, як директор підприємства розуміє, що от він і все, а то все-таки значить, антураж структур влади. В той же час парламент за керівництва соціаліста Олександра Мороза призначив і звільнив двох прем'єрів – Віталія Масола і Євгена Марчука. Конфлікту між президентом і парламентом було не уникнути. Але треба якось і Конституцію написати, і ухвалити. Бо жити за Конституцією Української РСР 1978 року вже точно неможливо. У мене не було з ним особистого протистояння. Були конфлікти такого характеру, пов'язаний із системою влади. Якою повинна бути система влади? Оскільки через протиріччя між президентом і парламентом Конституцію швидко розробити не могли, то після виборів президента ухвалили Конституційний договір. Це такий закон, який тимчасово визначав розподіл обов'язків між парламентом і президентом. Голова Верховної Ради Мороз не підтримував це рішення. І тому за внесення цього документу під купол збирали підписи народних депутатів. Разом з Конституційним договором Верховна Рада постановила, що за рік ухвалить справжню Конституцію, або ж проведе референдум про визнання ось цього Конституційного договору Конституцією України. Але сам Конституційний договір було важко назвати фундаментом для демократії. Це, власне, був авторитарний варіант Конституції, який зорієнтований був на суто президентську владу. Щоб дотримуватися дедлайнів, у парламенті створили нову робочу комісію із підготовки Конституції. Спочатку в комісію пропонували не включати представників найбільшої фракції, тобто комуністів. Але якщо працювати без них, то в момент ухвалення Конституції могло б не вистачити голосів. Їх потрібно ж було аж 300. У березні 1996-го Кучма призначив спеціального віце-прем'єр-міністра із політико-правових питань. Хоча самі депутати називали його віце-прем'єром з питань Конституції. Ним став Олександр Ємець, який на той час був ще й нардепом. Він брав участь у засіданнях парламенту, тримав зв'язок із адміністрацією президента Кучми і координував голосування частини депутатів. Так відстань між Банковою і Верховною Радою скорочувалася до мінімальної. Я підказую Ткаченку, зробіть так, щоб поламався телефон. І ось 28 червня ухвалили Конституцію. Ми звикли думати, що ухвалення Конституції – це був якийсь надзвичайно піднесений процес. Президент і народні депутати ледь не в пустій молитві кристалізували правила життя для нашої країни. Але насправді це був довгий, копіткий процес. Депутати обговорювали речення і формулювання. Кожен критикував пропозиції, виходячи зі свого розуміння того, як він хоче бачити Україну і її систему влади, функції держави, інституції. Ви ж пригадуєте, скільки в тому складі Ради було комуністів та червоних директорів? Тодішній спікер парламенту Олександр Мороз красномовно пригадує моменти Конституційної ночі. За символіку голосували 27 разів. За статус мови, 10 статтю, голосували 17 разів. За новою Конституцією
президент пропонував парламенту підтримати кандидатуру прем'єр-міністра. А міністрів призначав сам за пропозицію все того ж прем'єра. Згодом президент пропонував парламенту призначати голову Служби безпеки України і генерального прокурора. Одним словом, Кучма став головним у трикутнику влади президент-парламент-уряд. Це був початок його авторитарного правління. Початок того, що через 8 років активісти назвуть кучмізмом. З іншого боку, для діяльності нової держави були потрібні нові інституції. Саме після ухвалення Конституції України під час першого терміну Леоніда Кучми на посаді президента і припало формування більшості органів влади сучасної України. Тоді якраз все утворювалося. Персоналії. Персоналії. Тобто кожен із нас щось створив. Була створена податкова. Подобається Азаров чи не подобається, але він досить активно там працював. Була створена митниця, було створено Міністерство внутрішніх справ на чолі з Кравченка, який дуже серйозно працював в цьому плані. Хоч у Кучми й не було своєї фракції у Верховній Раді, але у нього в адміністрації уміли домогтися від депутатів і міністрів потрібних рішень чи то дій. Уявіть собі, що ви директор заводу чи власник бізнесу. Водночас ви депутат Верховної Ради. А в руках президента і формально, і неформально всі ті, хто може перетворити ваше життя і роботу на тотальне жахіття. Звісно, що ви будете добре дослухатися до прохань і рекомендацій з вулиці Банкової. Фінансово-промислові групи для себе створили завдяки підтримці того таки президента. Вони створили для себе цілу низку привілей. Податкових привілей, доступу до ресурсів природних, пільги на ренту, тобто не платилися ренти за газ, за нафту, податкові пільги там для всіх, кого завгодно. Так? І це треба було все зберегти, так? Тобто треба було це зацементувати. І звідти почали з'являтися олігархічні партії. І фракції в парламенті. І фракції в парламенті. Чи можна було уникнути формування в Україні прошарку надмірно багатих людей, які регулярно впливають на парламент і уряд? У більшості випадків вони не сидять у парламенті, але контролюють рішення, які ухвалюють в обидвох інституціях по вулиці Грушевського. Для того, щоб змусити запрацювати підприємства, які після розпаду СРСР кілька років стояли, були потрібні гроші. Іноземні інвестори в Україну не спішили. І поки закордонні бізнесмени остерігалися інвестувати в українську економіку, в державі тривала приватизація. Частина підприємств перейшли до рук їхніх директорів і працівників. Вдалося приватизувати навіть ресторани і кафе, які до того були в державній власності. Загалом, як пригадує керівник фонду державного майна того часу Юрій Єхануров, близько 30 тисяч підприємств перейшли до приватних власників. Ось як це робили. Я підготував завдання, так як нас колись в плановій економіці вчили. Я поклав президентові Леоніду Даниловичу Кучмі листок такий, що треба сказати їм. Він на мене так зло подивився, потім каже, ну тут Єхануров сказав, записку поклав, значить так, читаю. А два найгірших губернатора, хто гірше всіх зробить малу приватизацію в цьому році, будуть зняти з роботи по результатам роботи за рік. Ще в цей час у власність громадян віддали приватизаційні сертифікати, які вони могли обміняти на акції заводів чи фабрик. В той же час жителям сільської місцевості роздали як паї колгоспні землі. Напишіть нам, будь ласка, у коментарях, чи маєте ви або ваші родичі акції в підприємствах за результатами приватизації 90-х. Раптом серед наших підписників є бізнес-партнери і міноритарні акціонери компанії українських олігархів. Але були ще великі підприємства. Саме вони виготовляли більшість продукції, експортували її і привозили в Україну валюту. В цей час серйозно багатіли люди, які працювали на експорті. На експорті? Так. Значить, метал умовно коштував там тонна 100 рублів, радянських. А на експорті? А на експорті 200 доларів.
І на цьому вони працювали. Контроль над такими підприємствами після відновлення виробничих циклів і був найбільш ласою частиною економіки молодої України. Щоб отримати контроль над такими підприємствами, слід мати вихід на перших осіб держави чи бути одним із них. Найяскравіший приклад – торгівля газом і нафтопродуктами. Один із перших прикладів того, як влада може давати перевагу у бізнесі – це Павло Лазаренко. На зорі незалежності він займався аграрними питаннями у Дніпропетровському комсомолі. Поступово Лазаренко став представником президента Леоніда Кравчука на Дніпропетровщині, а потім обласним депутатом і головою облради. У 95-му році Лазаренко уже перший віце-прем'єр-міністр, а у травні 96-го – глава українського уряду. У цей час прийняли Конституцію, і Лазаренко як прем'єр відповідав за створення нових державних органів. В той же час в Україні з'явилася нова грошова одиниця – гривня. Знецінення гривні було непорівнювано із попередніми роками, адже нова валюта була значно міцнішою за купону карбованці. З моменту введення в дію у вересні 96-го до кінця 97-го року гривня знецінилася лише на 15%. До порівняння, в 95-му купонокарбованець девальвував аж на цілих 280%. Не до порівняння, правда ж? Лазаренко, як людина, яка знаходиться при владі, почав використовувати централізацію державної системи та її орієнтацію на перших осіб держави. Новий порядок підтримували бізнесмени, які пристосувалися до реалій економіки молодої України і стали народними депутатами другого скликання. Це хазяїн, він продемонстрував свої успіхи в своєму регіоні, він великолепно вів політику і господарство свого регіону. И он достойная личность, которая заняла соответствующий пост. Мы все время прилагали усилия, чтобы именно этот пост занимали именно такие люди. Это наша этапность. Это сегодня Лазаренко, завтра Иванов, потом Сидоров, Петров. Это не важно, но это пришел к власти человек, который разделяет наши взгляды. Это совпадает его взгляды и разделяется и либеральной партией Украины. Она соответствует нашим программам, и поэтому мы полностью поддерживаем приход Лазаренко к власти. И считаем, что он справиться з хазяйственним комплексом країни. Лазаренко зосередився на торгівлі газом. Компанія «Єдині енергетичні системи України» стала монопольним постачальником газу в Україну. Формально Лазаренко стосунку до компанії не мав. Нею керували його земляки – Юлія і Олександр Тимошенко. При прем'єрі Лазаренку єдині енергетичні системи отримали ліцензію на постачання газу в Україну і швидко стали монополістом. Це було ще у епоху бартеру. Тоді торгівля газом відбувалася в обмін на товари, якими за газ розплачувалися українські підприємства. Покровительство прем'єра одній компанії не влаштовували інших учасників ринку. І тому Лазаренка звільнили з роботи через начебто стан здоров'я. Монопольну нішу компанії Лазаренка-Тимошенків посіли радник Леоніда Кучми Ігор Бакай і його партнери. У 1998 році вони заснували державне підприємство «Нафтогаз України». Відсторонення від влади таких людей, як Лазаренко, мало два наслідки. По-перше, Кучма не відповідав за дії призначених з його подання людей. Влада президента обмежується кабінетом, в якому він сидить. По-друге, відсторонення від влади політиків-бізнесменів спричиняло Кучмі проблеми. Коли Лазаренка відсторонили від посади прем'єра, він почав налягати на розвиток свого політичного проєкту «Громада». Завдяки цьому у 98-му році в парламенті з'явилися Юлія Тимошенко і Олександр Турчинов. Ця партія псувала життя Кучмі і мірялася на пристойну підтримку на майбутніх парламентських виборах. Тому що він став спиратись ні на політичні партії, ні на навіть якісь адміністративні команди. Він почав спиратись саме на силовий бок, на прокуратуру, на Службу безпеки, на Міністерство внутрішніх справ, на податкову, тобто ніякої презумпції невинуватості. Як така високопосадова корупція змогла постати і укріпитися в Україні? Парламент, як ключовий орган законодавчої влади, сформований на загальнонаціональних виборах, не міг контролювати виконавчу владу навіть після ухвалення Конституції. Натомість президент
утворював, реорганізовував та ліквідовував міністерства та інші центральні органи виконавчої влади. Також глава держави призначав прем'єра за згодою Верховної Ради. Він же міг за власною ініціативою відправити главу Кабміну у відставку. Президент за поданням прем'єра призначав і звільняв міністрів, керівників центральних органів виконавчої влади та голів місцевих державних адміністрацій. Також Кучма займався призначенням та звільненням голів Антимонопольного, Фонду держмайна та Державного комітету телебачення і радіомовлення. За ним було й утворення судів. Також він вперше призначав суддів на посаду. Ну і не забуваємо, що генпрокурора теж призначав Володар Банковий. Потужний перелік повноважень, правда ж? Леонід Кучма мав свої важелі впливу на всі важливі сфери діяльності державних інституцій. Тому кожен, хто хотів займатися бізнесом і робити кар'єру чиновника, чи очолювати місцеве самоврядування, змушений був уважно слухати кожен сигнал з адміністрації президента. Наступив час виборів до Верховної Ради 98-го року. Вони відбувались за змішаною мажоритарно-пропорційною системою. 225 нардепів обирали в одномандатних виборчих округах, а другу половину ради обирали за партійними списками. Вперше в історії України виборці голосували за політичні партії. За результатами виборів 4-відсотковий бар'єр подолали 7 політичних партій та один виборчий блок. Найбільше мандатів, 123, отримали комуністи. Народний рух, який фінішував другим, привів в раду 46 депутатів. А соціалісти за результатами отримали 35 місць в парламенті. Решту 5 партій здобули ще менше. А ще 120 нардепів були самовисуванцями. Склад парламенту був строкатим і не мав стійкої більшості. Та й не стояло такого завдання, адже парламентська більшість не формувала уряд. Кабмін Валерія Пустовойтенка навіть не ходив у відставку з нагоди зміну складу Верховної Ради. Все це речі нечувані для нашого часу, але були звичними для періоду кучмізму, коли парламент мав незначний вплив на щоденну роботу виконавчої влади. Водночас парламентарі могли довго торгуватися за посади в самій Раді. Спікера обрали з 18-го разу. Ним став представник селянської партії за документами і комуніст за покликанням Олександр Ткаченко. Президент не мав на кого опертися. І комуністи, і блок соціалістів, і селян, і прогресивні соціалісти, як тільки стали депутатами, пішли в опозицію до президента. Але і між ними не було злагоди. Верховна Рада не мала суб'єктності, і цим вдало користувався президент Кучма, щоб продавлювати через сесійну залу потрібні йому рішення. Тим часом почалася підготовка до виборів президента, які мали відбутися в кінці осені 99-го року. З одного боку, президент стрімко втрачав популярність на фоні чергового економічного спаду, в який Україну втягнула російська економічна криза. Тому орієнтація на ринки Російської Федерації мала наслідком 20% інфляції в 98-му. А з іншого боку, саме Леонід Кучма мав в своїх руках усі інструменти адмінресурсу, щоб забезпечити собі перемогу. Конкуренти навіть спробували об'єднатися в так звану канівську четвірку, щоб висунути єдиного кандидата для двобою з Кучмою. Про це Олександр Ткаченко, Олександр Мороз, Євген Марчук і Володимир Олійник оголосили на День Незалежності на могилі Тараса Шевченка. Але як це часто стається в українській історії, кожен тримав дулю в кишені. І з чинним президентом в другий тур вийшов лідер комуністів Петро Симоненко. Налякані потенційним поверненням в недалеке комуністичне минуле, українські виборці обрали Леоніда. Таким був період першого президентства Леоніда Кучми. Це були часи, коли громадяни спершу мали серйозні надії на сильну руку і ефективного лідера, але вже скоро ці надії не справдилися. Адже державні інституції почали працювати не в інтересах громадян, а все більше орієнтувалися на задоволення апетитів перших олігархів та їхнього оточення в українській владі. Як працювала українська держава при другому терміні Леоніда Кучми, ми вам розповімо у наступному відео. А ви за той час ставте лайк цьому відео, перешліть його своїм друзям, підписуйтеся на наш канал. І якщо вам дуже сподобалося, ви можете підтримати нас на Патреоні. Всі лінки є в описі до цього відео. До зустрічі! За це
Я піднімаю з вами келих в цю урочисту хвилину.